Школяр із Запоріжжя увійшов до 15-ки національного відбору на дитяче Євробачення 2024. Добрий день! Доброго дня! Ми, як завжди, вчасно. Так. Привіт! Це 12-річний Всеволод з Крима. Хлопець 3 роки займається вокалом. Каже, заняття, які відвідує двічі на тиждень, розпочинає з розпівки. Вони потрібні для того, щоб підготувати голос для повноцінної роботи, для того, щоб розігріти зв'язки. Всеволод з Крима на сцені з 5 років. Спочатку займався акторською майстерністю, а потім захопився співом, розповідає його мати Валерія. У школі, що викладач музики підійшов і сказав, ви знаєте, Всеволоду потрібно займатися музикою. Але якось далека від цього була думка, а все ж таки він настояв і попросив, щоб я його відвела на вокал. Музика – то моя любов, а сцена – то для мене другий дім. Я отримав величезне задоволення, коли купаюся у цих просторах сцени. Я можу багато чого сказати людям на різні абсолютно теми. І в цьому мені допомагає пісня. Нема того, козаченька, що ти полюбила, полюбила. У національному відборі на дитяче Євробачення Всеволод вирішив взяти участь в останній момент, каже Валерія. Потрібно було подати 2 відео з виконанням кавер-версії пісні. Також записали відео-візитівку. Всеволод виконував пісню Harry Styles «Signs of the Times» і іншу пісню нашого українського виконавця Хаята «В кінці греблі». Надіслали ці відео і таким чином пройшли у 15-ку дитячого Євробачення. Я хочу показати, які талановиті українці. Євробачення – це мій шанс продвинутися далі, зробити ще один крок на меті до моєї мрії. За правилами конкурсу, учасники 15-ки мають взяти участь у літній зірковій школі, за результатами якої та консультації з експертною радою Нацвідбору буде обрано 6 фіналістів. Фінал національного відбору на дитяче Євробачення 2024 відбудеться у вересні. У него очень хорошие данные. Он сделал большой рывок за последние 1,5 года, показал очень хорошие результаты. Всеволод з Крима зазначає, незважаючи на подальший результат у національному відборі, він не збирається зупинятися на досягнутому. У майбутньому планує стати рок-виконавцем. Дар'я Пасіченик, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.